Флюїд арт – техніка малювання рідким акрилом, або ж іншими словами – рідке мистецтво. Останніми роками активно набирає розвитку у нашому краї. А пані Олеся – одна з небагатьох, хто створює шедеври у незвичний спосіб. Це малювання рідким акрилом, десь інтуїцією, десь надлишками тих почуттів і самовідчуття на той момент, коли ти малюєш, там, не знаю, болем, любов'ю, щастям, смутком, всім чим наші душевні резервуари переповнені. Ці картини – це робота підсвідомості, тому що ми на підсвідомому рівні вибираємо ті чи інші кольори, контрасти, вибираємо ефекти, ведемо якісь лінії. Головою дуже контролювати тут абсолютно нічого неможливо, тому що рідина, вона дуже така вільна субстанція і завжди отримуємо ми сюрприз. Але процес, він абсолютно захоплюючий насправді. Для когось це просто черговий вид мистецтва, а для когось – ціла арт-терапія. Це допомагає людині вивільнити надлишки якихось емоцій, які є всередині. Тому що Як я вже казала, що на підсвідомому рівні ми вибираємо ті чи інші кольори, які міг би психолог фаховий прокоментувати, що це означає. Ми ведемо рукою, лінії виводимо. Ми тактильно, ми торкаємося фарби руками, ми не працюємо з пензликами. Тобто ми торкаємося руками, ми виливаємо літри рідини на картину. І маємо в результаті ось такий от вид мистецтва. Для мене це перш за все можливість дати нашій внутрішній дитині, яка, можливо, десь забилася у темний кут дорослого життя, творити з усією дитячою безпосередністю, сміливістю, без шорб про правильно і неправильно, про гарно і негарно. Флюїд арт у житті пані Олесі увійшов випадково. Спочатку вона хотіла розпочати роботу із епоксидною смолою. Та у процесі роботи на цей матеріал у пані Олесі почалась алергія. Тому ми відмовилися від цього, але поряд з тим, що в курс по рідкому акрилу. Це було абсолютно випадково. Разом з тим я вивчила рідкий акрил, це протягом року десь відбувалося. І було це років 7 чи 8, навіть тому, може навіть і більше. У такий спосіб розмальовують не лише інтер'єрні картини, а навіть статуетки, чохли та, як припускає пані Олеся, можливо творити рідким акрилом і на одежі. Це мистецтво, яке доступно кожному, у якому ви ніколи не зробите чогось неправильно. Адже у такий незвичний спосіб вам дається можливість зробити усе для того, щоб вивільнити зі своєї душі те, про що інколи доводиться мовчати.